Організація роботи міської ради є на сьогодні головним завданням. Від цього залежить життєдіяльність міста. Так розпочав зустріч із новообраними депутатами бердичівський міський голова Василь Мазур. Приводом для зустрічі стало звернення 20 народних обранців із вимогою терміново скликати другу сесію, аби обрати на ній секретаря міської ради. На думку Василя Мазура, у першу чергу має бути розроблений та затверджений регламент – документ, за яким працюватимуть депутати. Міський голова запропонував майбутнім законотворцям вивчити та допрацювати запропонований їм проект регламенту, розроблений з урахуванням змін до законодавства. Нагадав також про необхідність прийняття міського бюджету до 25 грудня. Відтепер містам не треба чекати на прийняття державного та обласних бюджетів. Для останнього, зокрема, потрібно буде затвердити структуру виконавчого комітету. Серед першочергового Василь Мазур означив і створення депутатських комісій. На його думку, буде доцільним, якщо депутати самі визначать їхню кількість, профіль та склад. Після того, як буде прийнятий бюджет, резюмував, слід приступати до розробки та затвердження програми соціально-економічного розвитку Бердичева. Втім, розробляти її, зауважив, можна починати вже сьогодні. Щодо обрання секретаря міської ради, то міський голова повідомив, одразу після першої сесії фахівці виконкому підготували відповідні звернення до ряду управлінь і комітетів Верховної Ради із тим, аби у тих роз'яснили, яким чином має відбуватися процедура обрання секретаря у випадку, коли депутатська більшість провалила кандидатуру, подану міським головою. Мовляв, у цьому плані законодавство не врегульоване. Розуміння у цієї самої більшості передмова Василя Мазура не знайшла. Серед самих депутатів, у свою чергу, ймовірно, не знайшлося тих, хто міг би компетентно довести неправоту міського голови. Тому вдалися до послуг людей зі сторони – дипломованих фахівців, політиків зі стажем тощо. Якщо спробувати звести слова останніх в єдину думку, то вийде приблизно наступне. Закони в Україні місцями недолугі, але в них враховані усі моменти, що можуть виникнути у роботі міських рад. З одного боку, закон дійсно чітко вказує – спочатку регламент, потім створення постійних комісій, далі затвердження структури виконкому і вже тоді обрання секретаря міської ради. З боку іншого, коли більшість провалила подану міським головою кандидатуру, депутати пишуть відповідне звернення на ім'я останнього. Призначається дата проведення наступної сесії. Дискусія вийшла доволі тривалою. Василь Мазур відстоював думку, що потрібно спочатку створити робочу групу для опрацювання регламенту, а далі діяти за схемою, озвученою на початку зустрічі. Представники депутатської більшості вимагали зібратися вже наступного дня, аби обрати секретаря. Зрештою, постали на пропозицію міського голови.